А зараз ми вітаємо в ефірі марафону Андрія Геруса, голову комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Говорити будемо, зокрема, і про стан нашої енергосистеми. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! От ми зараз бачили сюжет про львівський досвід купівлі генераторів за пільговою ціною. На вашу думку, чи не варто створити якусь, можливо, подібну програму для всієї України, щоб забезпечити всі будинки генераторами за якимись пільговими цінами? Чи взагалі є в цьому доцільність? Ну, загалом в покупці генераторів, мабуть, є доцільність, особливо в тих регіонах, де ситуація більш складніша, де було більше ракетних обстрілів і де є більше відповідно обмежень по електроенергії. На сьогоднішній день це центральна Україна в районі Києва, це Східна Україна і Північно-Східна Україна. Те, що стосується рішення, звичайно, потрібно приймати, і частково їх приймають органи місцевого самоврядування, а частково їх приймають органи центральної влади. Для прикладу, Кабінет міністрів України прийняв рішення про те, щоб генератори ввозилися в Україну з нульовим митом і без плати ПДВ 20%. І зазвичай мито складало біля 10%, а ПДВ 20%, тобто сумарно це 30% виходив дорожче генератор при ввезенні в Україну. І уряд прийняв відповідні рішення, щоб не було цього мита і не було ПДВ. Далі, ну, потрібно розуміти, що є, скажімо, різні регіони, в яких є різні потреби в цих генераторах. Десь вони потрібні більше, а десь вони потрібні менше, враховуючи те, що немає обмежень в подачі електроенергії в деяких областях, ну або, скажімо, їх мінімальна кількість таких обмежень. Тому, звичайно, деякі рішення потрібно приймати на місцях органам місцевої влади. Коли бачать органи місцевої влади, яка сама ситуація в конкретній області чи в конкретному місті, тоді вона може оперативно прийняти рішення, які підходять саме для цього регіону. І власне, до сьогоднішній день так і працюємо. Є певні рішення від центральної влади і є певні рішення від органів місцевого самоврядування. А як би ви оцінили, де зараз ситуація найскладніша? От, ну, минулого тижня знову були атаки на нашу енергосистему. Де зараз, так мовити, найгірше? Як просувається ремонт пошкоджених об'єктів? Ремонти просуваються і просуваються достатньо успішно, але ми бачимо, що атаки повторюються, і ще ми бачимо те, що, скажімо так, ця от пауза, яка на сьогоднішній день є, вона використовується для того, щоб акумулювати нові можливості по ракетних ударах, які можуть бути по українських, скажімо так, об'єктах енергетичної інфраструктури. Ймовірність такого є, ми це маємо розуміти. Якщо говорити про складну ситуацію, то, мабуть, найскладніша ситуація – це Київ-Київська область, і на схід від Києва – це на схід або північний схід. Це Чернігівська область, Сумська область, Полтавська область, частково Черкаська область і Харківська область. Це, власне, ті регіони, де ситуація найскладніша і де є найбільше обмежень з подачі електроенергії. Ми, знову ж таки, можемо підтвердити, що постійно відновлення триває і ремонтні роботи йдуть, але є ще такий фактор, як температура. Так? І коли в нас починаються морози, то починається більше споживання електроенергії, і тоді знову виникають певні додаткові дефіцити, які теж впливають на можливість повноцінно і безперебійно протягом доби подавати електроенергію. Тому на сьогоднішній день, знову ж таки, варто пам'ятати, що економія, особливо в вечірні години, це дуже важливо. І в нас фактично пікове вечірнє споживання починається десь через годину. Тому з 17.00, 17.30 варто економити хоча б там до 10 вечора. Це дуже важливо, коли українське домогосподарство економлять. Це суттєво допомагає енергосистемі і допомагає ремонтним бригадам пошвидше виконати ті ремонти, які сьогодні виконуються. Ну, десь два тижні тому ви оцінювали ефект від добровільної економії українцями десь у 5-10%. Зараз якось змінилися ці цифри, чи, можливо, менше стали економити українці? Скажімо так, зараз економія також є, але є ще великий ефект від тих відключень, які відбуваються в центрі країни і на сході країни. Тому що найбільше відключення, вони саме під час пікового споживання, це або ранкове споживання, або вечірнє споживання.
І коли вже застосовуються якісь планові графіки відключень, то звичайно, що вже там економ на економ, а все одно споживачів відключають. Тому, скажімо так, в певних регіонах сам ефект від економії більший, а в певних регіонах ефект від економії менший, тому що там є примусове відключення. Але ефект суттєвий. І для розуміння, от на сьогоднішній день у нас там споживання може бути біля 14 тисяч мегаватт. 10% від цього – це 1400 мегаватт. Так? 1400 мегаватт – це півтора атомних блоки. Ну, наприклад, Хмельницька атомна електростанція – це всього 2000 мегаватт. А тут ми говоримо, якщо в рамках 10% населення може зекономити, а це 1400 мегаватт, то це майже, скажімо, це більше половини, аніж потужність Хмельницької атомної електростанції. Тому це суттєві величини, і, звичайно, економія дуже допомагає. Я хочу подякувати всім українцям, які економлять використання електроенергії, зокрема в пікові години навантаження, це зранку та ввечері. Ну і минулого тижня ви просили українців трохи потерпіти, що ситуація з електроенергією мала покращитися вже цього тижня. Чи не змінився ваш прогноз? Ну, прогноз глобально не змінився. У нас дійсно є деякі об'єкти, в яких завершується відновлення і завершуються ремонтні роботи. Є ще фактор того, що завжди нові ракетні удари, вони знову приносять певні складнощі. І є ще фактор трошки морозу. На цьому тижні буде певне похолодання, на наступному тижні ніби має бути тепліше. Але, скажімо так, деякі об'єкти енергетичної інфраструктури відновлюються, і це знаходиться на фінальній стадії. Тому все-таки вже, скажімо так, ближчим часом може бути трошки менше відключень. І я сподіваюся, це буде і на цьому тижні, і на наступному тижні, коли буде певне потепління, сподіваюся, також буде. І сподіваюся, що нам вдасться відбитися від нових повітряних ударів. Але ми знову ж таки повинні розуміти, що якщо температура буде в нас мінус 5, мінус 10, мінус 15, то знову таки може бути складновато в певних регіонах, і без певних відключень електроенергії нам буде обійтися важко. Тому зараз всіх закликаємо ще раз економити. На жаль, наш час в ефірі закінчився. Ще багато до вас питань, але я думаю, ми ще поговоримо не один раз в ефірі марафону. Я вам дуже дякую, пане Андрію. Це був Андрій Герус, голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.